там є труба, власне, де здійснилася врізка. І звідки планують, власне, і качати, і постачати воду на території своїх будівництв, котеджів. Анна Марія Скакудуб живе на вулиці Степана Бандери, де відбувається будівництво. Жінка показує трубу, з якої, за її словами, забудовник бере воду під час зведення будинків. Впав тиск води у нашій домівці протягом останніх 8 місяців, адже багато води йде на постачання, власне, цих будівництв. Врізка відбулася, власне, ось тут, до нашої труби. Наразі видно, що все засипано пінопластом і землею. Вчора цього засипано не було. На протест також вийшла Галина Литинська. На цій вулиці, каже, живе 17 років. Велика така будівля, плюс 13 котеджів, це велика нагрузка на всі мережі. І тому народ обурився і просто боїться, що ми залишимося без води. Забудовник Тарас не назвав свого прізвища та від коментарів відмовився. Я не коментую. За словами Анни Марії Скакудуб, під час попередніх зборів вона зібрала 20 підписів селян, які проти підключення нових будинків до водопроводу. Вони звернулися до голови Великоберезовицької громади Андрія Галайка. Про те, що є заборона на підключення нових абонентів, чи як скажу, до мережі, так підтвердив керівник водоканалу, є така заборона і вони дозволу не будуть надавати. Як розповів Андрій Галайко, сільським головою Петрикова у 2018 році був Володимир Король. Тоді забудовник і отримав погодження на будівництво у сільській раді. Ми домовилися з ними, що вони окультурять дорогу, проведуть воду, тільки кожним своїм прорейсом, тільки люди мали дати гроші на труби. Зараз вони хочуть це все зруйнувати, воду до цього поставити новою бруківкою. Ну, люди не дають, кричать, що там йдуть труби, я розумію, і теж людей, їх там часто рве, бо труби вже, ну я не буду обманювати, ну років 40 це точно не мінялося. Водопровід на вулиці Степана Бандери в Петрикові обслуговує Тернопільводоканал. Начальник водопровідно-каналізаційної інспекції цього підприємства Іван Гладкий каже, вчора були на будівництві з перевіркою. І чи врізався в стару трубу водопостачання? Наразі ми не могли цього довідатись, бо сьогодні зранку ми повторно приїхали на це місце, розкопали, ну, там пінопластом було прикрито частина розкопки, ми пінопласт закопали, надалі була промерзша земля, і для того, щоб докопатися, треба відповідну техніку, яку забудівник казав, що завтра нам надасть, розкопає, бо зараз він перебуває в інших поцілях поза межами міста. Будь-яке підключення до мереж, в даному випадку в селі Петрики, рішенням 36-ї сесії міської ради заборонено водоканалу давати будь-які технічні умови, під нові підключення, укладення договорів. Нам таких проєктів забудівник не передавав. За словами Анни Марії Скакудуб, наступного тижня жителі Петрикова планують провести ще одні збори з представниками Тернопільводоканалу та місцевою владою. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.